Українському нотаріату 27 років. Спершу працювали лише державні контори, зараз вже є приватні. Щороку, 2 вересня, гаранти законності та надійності відзначають професійне свято. Цьогоріч, щоправда, без розмаху. Осторонь святкування залишилися і нотаріуси Хмельниччини. Нотаріусів у нас немало, але кожен з них є професіонал своєї справи. На теперішній час у нас 29 державних нотаріальних контор. Вони знаходяться як і в місті, так і в районах. Також 159 приватних нотаріусів. 20 років нотаріальній справі віддала Надія Косінська. Вона нотаріус у Городоцькому районі. Для себе, розповідає, професію обрала ще у юності. Нотаріат – це, напевне, спосіб життя. Ця професія – це спілкування з людьми. Якщо ти любиш людей, це твоє. Те, що нотаріат, її і не посперечаєшся. На професійній ниві пані Марія вже 40 років. Все життя, розповідає, одна справа. А тепер маминими стопами пішли і діти. У мене 3 діток, всі нотаріуси. Ось, це вже так по династії. І можу сказати, що їм все подобається, тому що старша дочка вже 20 років нотаріус, син 15, а молодша 10 років. Професія нотаріуса, каже пані Марія, це не просто робота, це стан душі та стиль життя. Разом з тим, це і важка праця. Знати законодавство замало. Потрібно ще й бути психологом. Зараз професія нотаріуса не тільки просто вчиняти нотаріальні дії, захищати законні інтереси, посвідчувати факти, але ми однозначно ще є психологами вирішення складних сімейних цивільних справ. До психології все ж варто додати зміни законодавства. Аби крокувати у ногу з часом, нотаріуси зобов'язані за ними слідкувати. У їх роботі це професійність та об'єктивність. Професія завжди, наша професія зобов'язує завжди тримати руку на пульсі нашого законодавства. Законодавство трошки кожного дня якісь зміни ми мусимо вичитувати. До того ж, нотаріусам постійно додають роботи. Кілька років тому, до прикладу, їм довірили реєстр речових прав на нерухоме майно, а вже цього року реєстр юридичних та фізичних осіб-підприємців. Тетяна Кукуріка, Сергій Криштопа, Головні новини Хмельниччини, ТВ7+.